15 років тому ми звернулися до країн-членів НАТО з проханням підтримати Україну, не дати нам ПДЧ. Після того Росія анексувала Крим, напала на Грузію, затіяла війну в Сирії. І ми маємо робити висновки. Я хотів би розпочати щирою подяки нашим друзям з Атлантичної ради. Ви робите невірогідну роботу. Я хотів би інтерпретувати ті меседжі, які були надані нашими колегами, пояснити їх для української аудиторії. Ми говоримо про те, чи буде Україна членом НАТО, чи ні. Отже, Атлантична Рада надає чітку стежку. Це дорожня карта. Це не просто слова. Дорожня карта, як зробити так, щоб це сталося. Крапка. Ми можемо обговорювати якісь технічні нюанси, де в чомусь не погоджуватися, але можу вам сказати, що це питання не технічних якихось нюансів. Це питання історії. Треба робити історію, і для цього Україна повинна стати членом Альянсу. Це єдиний шлях врятувати українську державу, захистити український народ і відновити світовий порядок. Посол Гербст процитував президента Байдена. Я теж хочу зробити те саме. По-перше, я хочу йому також віддати належне за таку потужну промову, з якою він звернувся до американців. Він абсолютно відкрито і чітко сказав американцям: подивіться, це найкраща інвестиція в національну безпеку Сполучених Штатів, допомогти Україні. Це правда. І президент Байден досить з відкритим поглядом в Ізраїлі сказав: ми не повинні давати, щоб нас поглинав гнів. А я хотів би додати, щоб нас не поглинав страх, страх перед Росією. І у вашому документі я бачу, що ви так поєднали реалполітік. Це дійсно складне питання, реальна політика, з справжнім стимулом того, як зробити так, щоб Україна стала членом Альянсу. Немає іншого виходу, іншої опції для України, для українського народу та й для світової спільноти євроатлантичної, ніж зробити Україну членом Альянсу. І тут найскладніше, дійсно найважчим завданням буде переконати усіх в НАТО мати спільну позицію щодо цього. І тут я хочу зосередитися конкретно на конкретних деяких країнах НАТО, таких як Угорщина, можливо, Туреччина, так як це було під час вступу Швеції, позиції Швеції. Треба прискорити цей процес для України. Що стосується так званого запрошення? Український народ, може, не дуже знається на цих бюрократичних термінах НАТО. Що таке запрошення? Запрошення – це початок процесу приєднання, власне. А процес приєднання – це технічний етап того, як зробити Україну членом Альянсу. Я спеціально перевірив, що певні країни починали переговори про вступ, а кінцеве рішення про прийняття цих країн до Альянсу інколи це займало від 6 до, здається, 8 місяців у деяких випадках для того, щоб ці країни стали повноправними членами НАТО. Отже, як панове посли чітко сказали, що ми повинні розробити спеціальну процедуру для України, оскільки Україна – це дуже, дуже специфічний кейс. І я дуже сподіваюся, що в Вашингтоні рішення буде ухвалено. Я також поділяю ті думки, що і не лише американці, а й українці багато хто були розчаровані Вільнюсським самітом. І я дуже вірю і переконаний в тому, що Вашингтонський саміт
will be the real effort, ухвалить рішення, і ми побачимо справжні зусилля для того, щоб було прийнято остаточне рішення до прийняття України в НАТО і показати усьому світу, що ми не боїмося. Нам потрібно об'єднати зусилля. Україна не може мати окремого плану. Це має бути спільним планом, який узгоджений усіма в НАТО, головним чином флагманом НАТО, Сполученими Штатами та іншими союзниками. І я б сказав, що чинна адміністрація має запустити цей процес якомога швидше, зараз, відразу, для того, щоб започаткувати переговори на столі, під столом, скрізь, і забезпечити консенсус стосовно того, які практичні результати Україна може отримати в Вашингтоні. Скільки я маю повторити, що це буде доленосний саміт для України і для НАТО. Я скажу, що я вірю. Я вірю, що під час Вашингтонського саміту Україна повинна отримати запрошення, що буде подібним до початку переговорів щодо приєднання України до Альянсу. Ось в що я вірю. You're correct saying that we need to have plan B. Ви говорите, що ви повинні мати план Б, а це вже не план Б, це план С, це капітуляція. Всі спостерігають досить щільно, і китайці, і росіяни, і глобальний південь спостерігають дуже уважно, чи покаже Америка, що вони лідер вільного світу. Чи зможе вільний світ себе захистити? Чи має він достатньо мужності для того, щоб захистити? І захистити життя людей, відстояти справедливість? Це вже буде не наш провал, не наша помилка, а провал всього вільного світу. І буде тільки на користь тоталітарних режимів, таких як Путін і всього такого кровавих режимів у світі. Отже, для вільного світу немає жодного іншого варіанту, а планів Б може бути багато. І вони всі будуть на користь тоталітарних режимів. 9 місяців потрібно, щоб народити людину. І в нашому випадку, я думаю, що знадобиться 9 місяців, щоб родити історичне рішення, яке має бути прийняте в Вашингтоні і надасть Україні чітку перспективу членства в НАТО і надасть нам можливість розпочати переговори про вступ. Зараз, оскільки ми тут на цій парковці обговорюємо майбутні перспективи України, то в цей час саме завдячуючи військовим та народу України, ми маємо цю можливість у Києві, хоч і тут, але в Києві проводити цю зустріч і обговорити це питання. І я хотів би чітко сказати, що і американці, і американський народ, і їхнє керівництво також потребує, щоб ми віддали їм належне за те, що вони роблять для нашої перемоги.